14 червня. Чи варто воювати з крапивою? Хто бажає любові, той провину ховає. Приповісті 17.9. Біля будинку під парканом росла кропива. Якось одного разу дівчинка на ім'я Люба гралася у дворі. Не помітила колючу рослину і зачепила рукою листочок кропиви. «Ой, як боляче! Мене вжалила кропива!» – заплакала Люба. На крик дочки з будинку вийшла мама. Вона завела Любу додому і приклала до опіка холодну ганчірочку, змочену в мильному розчині. Люба невдовзі заспокоїлася. Через півгодини дівчинка знову зібралася гуляти. Вона одягнула на ноги великі татові чоботи, накинула захисний плащ. «Я йду воювати з кропивою!» – грізно заявила Люба. Мама засміялася і сказала: «Кропива – дуже цілюща рослина. Кропив'яний сік лікує від багатьох хвороб, а молода кропива – чудовий вітамінний букет. З нього можна приготувати салат або зварити зелений борщ. Кропива – наш друг, від неї багато користі». «Вона ж пече! Як її рвати для користі?» – поцікавилася Люба. «Я гумові рукавички вдягаю, і кропива мені не страшна», – промовила мама. Дівчинка зняла великі чоботи і плаща, а потім поважно сказала: «Не буду я з кропивою воювати, я її пробачаю, адже вона корисна, а ще її любить моя мама». Важливе: пробачай образи. Стався з любов'ю до всього, що тебе оточує.